Вчора ввечері у Саксиганському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля та карети швидкої допомоги. Одна людина зараз у стаціонарі медзакладу, троє – на амбулаторному лікуванні. 7 березня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Саксиганського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля – марки Hyundai та автомобіль швидкої медичної допомоги. В результаті зіткнення постраждало 4 особи. 32-річного водія легкового автомобіля Hyundai доставили до лікарні. Три особи наразі лікуються амбулаторно. Правоохоронці з'ясовують всі обставини події.